Є дві речі, які японці люблять робити найбільше – бути расистами та псувати закінчення у своїх продуктах. Усі японські аніме, фільми та навіть їхня історія може бути підсумована цими двома реченнями. Особливо це прикро тоді, коли задум цікавий і реалізація прийнятна, проте закінчення настільки паскудне, що все враження про виріб псується. І так як даний сезон майже закінчився, я хочу поговорити про один серіал, що пройшов повз мене, коли він почався. Чи він ще не закінчився, всі знають з їхніми проколами та піратством. Але зміг захопити мою увагу пізніше. На жаль. І назва цього серіалу Real Life. Науково-фантастична сейнен-драма від TMC Entertainment. Вони ж творці Ді Греймена. Чи для старшого покоління ті скоти, що створили частину першого сезону Чіпі Дейла, а також Sonic X, якого показували по Jetix у свій час. Зізнаюся, спочатку я очікував на гаремник. Якогось 20-річного мужика під виглядом наукового експерименту засовують у старшу школу з єдиною ціллю. Пережити рік каральної шкільної освіти Японії. Тому що це срана Японія. Якщо дія аніме не відбувається в школі, паралельному світі чи верхи на гігантському роботі, то це значить, що комусь чи серйозно не доплатили, чи автор наркоман. Всі його рахунки за комунальні послуги, їжу, воду та пиво буде оплачувати держава за гроші платників податків під видом організації, що бореться з хронічним нічого не робінням підлітків. Ну добре, не найнудніша зав'язка, що я бачив. Далі був набір персонажів середньої сірості. Школярка з аутизмом, школярка зі завищеним почуттям власної важливості, школярка, яка всім виглядом показує, що вона явно не школярка, розумний, проте незайманий школяр, і школяр, що насправді не школяра, слідкує за нашим протагоністом, щоб він випадково не запліддив одну зі школярок. Все як зазвичай. І знаєте що? Мені сподобались персонажі, хоча б тому, що до п'ятої серії мене таки почали хвилювати їхні долі, що вже краще, ніж Гра престолів, чиї персонажі не змогли мене зацікавити за 6 сезонів серіалу. Хоча аніме з часом стає типовою підлітковою єрестю з більшістю кліше, тут вам і фестиваль феєрверків, і тести, і проблеми у клубі, і так далі. Жодного разу за весь час перегляду я не починав раптово розуміти, що мені до дупи те, що відбувається, або що мені час займатися чимось корисним, а не сидіти на дивані і дивитися лавовські мультики, багато в чому завдяки гарно прописаним персонажам даної історії. Але як завжди, все зіпсував фінал, він же здебільшого і запам'ятається людям, що дивилися цю хрінь. Я не буду спойлерити, але раптово наприкінці серіал, що є типовою драмою, розкриває нам сюжетні повороти, натяку на котрі взагалі не було протягом всього серіалу, і так само раптово закінчується, залишаючи глядача спантеличеним і, правду кажучи, злегка обдуреним. Це немовби Німеччина під кінець Другої світової війни раптово опублікувала світлини імператора Хірохіто в жіночому спідньому. Я навіть не знаю, чи можна радити це аніме, так як фінал настільки спантеличує, що не зовсім зрозуміло, це драма про школярів чи якась антиутопія. Хоча, знаючи японців, це, напевно, якийсь соціальний експеримент по виведенню убер японців на зразок покемонів. Thank you.